Київ може повернутися до ідеї введення миротворців при стайку про перемир'я на Донбасі. Правда, за Трампом Рудольф Джуліані розказав про свої зустрічі з Луценком і Шокіним. Ярмарки, смаколики і голі Санта-Клауси. Передріздвяна лихоманка триває. Про все цю найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Двоє українських військових поранені внаслідок ворожих обстрілів на Донбасі. Загалом попередньої доби бойовики 7 разів порушили режим тиші. Атакували з гранатометів різних систем і стрілецької зброї. Під вогонь потрапили захисники Луганського, Кримського, Світлодарська та Зайцевого. З початку доби російські окупаційні війська вогневої активності не проявляли. З передової наш наступний матеріал. Добре били прицільно практично по нашій позиції. Світлодарська дуга, передова неподалік селища Новолуганського. Цю ділянку фронту утримують наші бійці Нацгвардії. І ворог тут не зважає на жодні угоди. З того боку гатять міномети. Стрілецькі бої – явище повсякденне. Попало дві осколочні, 82-ї. Одну ми бачимо, де приход. Тут сильно вкатана дорога, вона поперебувала кабеля. А друга впала трішки правіше. Яке там перемир'я? Бійці кажуть, супротивник застосовує такий арсенал, що після обстрілів залишає випалену землю. Окрім звичайних мін, бойовики б'ють ще й займистими снарядами. Та ні, тут того перемир'я. Ну, яке перемир'я? Не йде далі війна. Зажилася поляна, було добре полум'я, але була погода безвітряна, воно швидко потухло, правда, погоріло. 40% нашого поля. Може бути, гуманітарка під'їхала к ним, і вони чисто там завезли їм всяких приколів, і вони по нам їх, виходить, отрабатують і допускають. Вогонь дістався й до позицій нацгвардійців. Хлопці витримали обстріл, здолали полум'я. А Олександру вдалося вберегти життя ще й побратимові. Герою командир вручає орден за доблесну службу. Для мене честь служити з такими солдатами, як ти. А для вас таким командиром, як ви. Дякую. Дякую за службу. Насич честю, а гордяться діти. Слава Україні! Героям слава! Не розтірявся. Під вогнем противника зумів організувати погашення точок, вогневих точок противника, з яких вівся вогонь. Зумів організувати надання першої медичної допомоги пораненим. Зумів організувати, викликати групу евакуації і допомогти. Сам Олександр скромно розповідає, що лише діяв за інструкціями, коли противник підбив нашу вантажівку. Відкрив вогонь у відповідь з кулемета. Нам вдалося дізнатися про водія і його витягнути з підбитої машини, з боку підбитої машини. Із нагородою Олександр знову йде в окопи, адже ворожі атаки ніхто не скасовував. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». Про перемир'я на Донбасі можуть оголосити 20 або 21 грудня. Технічне рішення має забезпечити тристороння контактна група після того, як ОБСЄ проведе верифікації на лінії розмежування. Про це повідомив міністр закордонних справ України Вадим Пристайко в інтерв'ю агенції «Уніан». За його словами, спостерігачам моніторингової місії треба щонайменше доба, аби підтвердити дотримання сторонами умов, узгодженими на саміті нормандської зустрічі. Урядовець наголосив, наразі українська сторона готує пропозицію стосовно розведення сил і засобів ще на 3 ділянках у зоні ОС. І ці райони мають вагоме гуманітарне значення. Нагадаю, раніше голова МЗС заявив, що Київ може повернутися до ідеї введення контингенту ООН на Донбас, якщо врегулювання на базі Мінських угод не давати результатів. Підпалив 3 машини, порізав шини ще в 3 десятках. У Чернівцях поліцейські затримали автомобільного вандала. Зловмисник – 29-річний уродженець Херсонщини без постійного місця проживання. Поліцейські вилучили у палія речові докази, які вказують на причетність до скоєння злочинів. Чоловік зізнався, автівки пошкодив на підпитку. Виїздом на місці події слідчо-оперативних груп було підтверджено факт підпалу 3 автомобілів, а також пошкодження інших 20 автомобілів шляхом проколу шин. Опрацювавши отриману інформацію, а також відеозаписи з місць вчинення кримінальних правопорушень, нам вдалося встановити особливі прикмети особи, яка причетна до вчинення злочинів, а також прикмети одягу. Я купив ножик і почав проколювати колеса
тим людям, які мені абсолютно не знайомі і які мені абсолютно не мішали. Пішов на каву, опинився у лікарні. У Києві на перехожого напав чоловік із бійцівськими собаками, які гуляли без намордників. В Україні таке трапляється вже не вперше. Наразі власника тварин розшукує поліція. Більше розкаже Магда Кривов'яз. Із численними забоями та рваними ранами Микола Полікарпович уже п'ятий день у лікарні. Розповідає, зранку заїхав випити кави на зупинці неподалік від дому. Там і зустрів чоловіка з двома бійцівськими псами. На машині став попити кофе. Коло заднього капота, це в бампера пройти, там стоїть вже цей з двома собаками. Я пройти не можу. Я йому кажу, забери, будь ласка, щоб я ж пройшов. Що ти тут став? Машина, я з собаками своїми гуляю. Ну, я йому коли почала один намордник, я кажу, те саме. А потім гуляєш, що тут вже люди. Між чоловіками зав'язалася суперечка, аж раптом власник собак, каже Микола Полікарпович, накинувся на нього із тусанами. Ну, він зразу мене вдарити, ну там чуть-чуть якось не попав, а ці собаки мені на руку. Коли я падав, так він не ну, упав уже, то він там і ногами, і руками, і по голові. Лікарі кажуть, у пацієнта попереду тижні лікування. Поступив до нас з ранами середньої ступені важкості, з укушеними ранами нижніх кінцівок і завійною раною лиця. Це умовно інфіковані рани. Так що, да, як вони будуть заживати, від цього, як кажуть, його перебування в стаціонарі може бути і продовжене. На зупинці, де стався інцидент, перехожі розповідають, господаря собак бачили не раз. Він вигулює, тут ходить собак. Він часто дуже це саме. Ну, він дуже агресивний. Навіть дворник от йому зробила замечання, говорить, убирайте після своїх собак. Так він його матюками обложив, да і все. Я не знаю їх породи, ну такі вони от боксерські якісь такі. Без намордника завжди вигулює їх. У поліції вже відкрили кримінальне провадження і встановлюють особу нападника. Коли працівники поліції приїхали на місце події, на місці події був лише заявник та перехожі, які бачили цю ситуацію. Свідки були опитані, відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 125, це умисне легке тілесне ушкодження. Санкція статті передбачає штраф або громадські роботи терміном до року. Проте в поліції кажуть, коли отримують більше інформації, стаття і покарання можуть бути іншими. Магда Краєс, Вячеслав Фролов, новини, телеканал Інтер. У селі Рокитному на Рівненщині селяни вимагають збудувати новий корпус школи, бо майже 1000 дітей тісниться у старому приміщенні. Навчаються і в гардеробі, і в коридорі, і навіть у теплиці. Продовжить Сніжана Сидорук. Ось так гамірно у школі села Рокитне проходить урок фізкультури. У спортзалі одночасно займаються три класи, а це майже сотня дітей. На маленькому просторі, що ми їм можемо такого дати? Оце щось стаціонарне таке на одному місці, а буває таке, що вже дуже то шашки виручають. Затісна не лише спортзал, а й уся школа. Нині у ній навчається 800 дітей. На всіх 35 класних кімнат, у яких можуть розміститися щонайбільше 350 учнів. Під класи вже забрали коридори, вчительську та кабінет директора. Уроки проводять навіть в гардеробі. Кабінет медичної сестри, архів, кабінет діловода. Ми його демонтували і зробили клас для дітей, щоб хоч чуть-чуть розвантажити, і кабінет географії зроблений на коридорі, фоє відсутні, коридори відсутні. Початкова школа розмістилася у колишньому інтернаті. Там, де раніше були спальні, обладнали кабінети, а вчителі готуються до уроків у коридорах. Ми мусимо перевіряти зошити у коридорі. Якщо вчителя вікно, усіх класи зайняті, і ми сидимо тут. Люди почали оббивати кабінети чиновники, щоб у їх селі звели нову простору школу. 6 років тому ми зробили попередню акцію. Ми не пустили дітей до школи, щоб привернути увагу до цієї проблеми. Нам знову ж таки пообіцяли, що буквально через місяць-два почнеться будівництво. Тоді чиновники пообіцяли селянам завести новий корпус за 2 роки. Але й дотепер навіть на папері готового проєкту школи немає. Будемо приймати якісь радикальні, щоб нас точно почули, перекривати трасу. Керівництво району виправдовується. За ці роки документацію не раз доводилося переробляти через зміну будівельних норм. На неї вже витратили 500 000 гривень. До кінця року обіцяють роботу з документами завершити і знайти кошти для початку будівництва.
На залишках зараз для початку будівництва знаходиться десь близько 4 мільйонів гривень. Вартість такого об'єкта, який планується, це близько 170 мільйонів. Це дуже великі кошти. Таких коштів ні на нашому рівні, звичайно, і обласному немає. Селяни написали листа президенту, просять розпочати будівництво школи у наступному році. Кажуть, кількість учнів збільшиться на сотню. Тоді школа-рукавичка навряд чи зможе вмістити всіх охочих вчитися. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. У Миколаєві майже на 2 мільйони гривень оштрафували департамент житлово-комунального господарства. Стягнення наклала Державна архітектурно-будівельна інспекція. Що спричинило такі санкції, розкаже Марина Михайловська. Це ступені для того, щоб людям на інвалідних колясках, особам з інвалідністю, да, родителям, які мають коляски, людям з травмами спуститися, необхідно пройти около 70 метрів. Олексій – керівник громадської організації, що опікується людьми з інвалідністю. Активіст переконаний, доступність для маломобільних груп населення має бути обов'язковою для новозбудованих об'єктів. Тим більше, коли йдеться про головну площу міста. Ось ці сходи, які ми бачили сьогодні, це один із елементів. Також відсутні тактильні елементи, які повинні сприяти людям з порушенням зору для переміщення на цій площі. Тобто люди не можуть зрозуміти, де фонтани знаходяться, коли вони спрацюють, де знаходиться мерія, де знаходяться сходи. Ще влітку Державна архітектурно-будівельна інспекція надіслала припис проєктувальнику з вимогою усунути недоліки. Реконструкцію Соборної площі розпочали в червні. Проте досі не завершили. Площа пішла тріскатися по швам. Я думаю, що після новогодніх праздників, морозів і буде ще в плечевньому стані, вона буде. Що ще? Вода стоїть після дождів, опять же, посередині площі, вона розорве плітку. У вересні на незавершеному об'єкті провели заходи до Дня міста і вже готуються до зимових святкувань. Порядком прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів забороняється експлуатація об'єктів, не введених в експлуатацію відповідно до законодавства. І закон України про регулювання містобудівної діяльності теж передбачає заборону експлуатації не введених в експлуатацію об'єктів. Тому і замовник будівництва був притягнутий до відповідальності. Зрештою, на замовника будівництва департамент ЖКГ Миколаївської міськради наклали штраф у розмірі 1 800 000 гривень і зобов'язали відмовитися від проведення будь-яких заходів на площі. Пояснити ситуацію на камеру чиновники відмовилися. А містяни тим часом обурюються, що витрати знову ляжуть на плечі платників податків. При тому, що вартість реконструкції і так є астрономічною – понад 90 мільйонів гривень. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаїв. Найбільшу за рік контрабанду бурштину виявили на польсько-українському кордоні. Про це повідомляє прикордонна служба. Понад 100 кілограмів сонячного каменю на майже 50 тисяч євро ділки переправили на польський берег річки Західний Буг. Там їх і схопили. Крім того, контрабандисти намагалися провести до країн ЄС 4 тисячі пачок цигарок на 13 тисяч євро. Порушників передали українським прикордонникам. Рудольф Джуліані оприлюднив дані, які, на його думку, допоможуть главі Білого Дому в справі проти і про імпічмент. Зокрема, особистий адвокат Трампа розповів про свої зустрічі з українськими експосадовцями. Два тижні тому він мав бесіду з колишніми генпрокурорами Юрієм Луценком та Віктором Шокіним. Останнього, за словами Джуліані, нібито двічі отруїли під час роботи на посаді. А Луценко буцімто заявив, що експосол США Марія Йованович двічі збрехала під час свідчень у Конгресі, бо прикривала корупцію компанії «Бурізма». Обидва чиновники стверджують, адвокат мають докази відмивання грошей Байденами. І Трамп чинив слушно, коли просив Зеленського розслідувати цю справу. Зазначу, що постанову про імпічмент президента Сполучених Штатів Нижня палата Конгресу має розглянути цього тижня. 30 років від Дня революції в румунському місті Тімошара відзначили річницю повалення режиму комуністичного диктатора Ніколая Чаушеску. 16 грудня 89-го тисячі людей вийшли на протест. Очільник держави намагався придушити повстання за допомогою армії. Вуличні перестрілки тривали кілька днів. Загинуло близько тисячі мітингарів. Врешті Чаушеску та його дружину Єлену затримали і згодом стратили. Країну очолив новий уряд, так званий «Фронт національного порятунку».
На Філіппінах ліквідовують наслідки потужного землетрусу. Стихія сколихнула південь країни напередодні. Загинули щонайменше троє людей, серед них дитина. Шестирічну дівчинку причавила стіна. Травмованих 14. Підземні поштовхи також зруйнували триповерхову продуктову крамницю. Всередині були люди, зараз їх шукають під уламками. Сотні будівель у регіоні знеструмлені, порушене транспортне сполучення, зруйновані автошляхи. За останні два місяці це вже четвертий землетрус на Філіппінах. А у Новому Орлеані оголосили режим надзвичайної ситуації і не через ураган чи торнадо, а через масштабні кібератаки. Американські ЗМІ повідомляють, на комп'ютерні системи міста напав вірус-дирник, який блокує мережі і сотні окремих комп'ютерів та загрожує стерти всю інформацію, якщо не надійде викуп. Інцидент зафіксували в ніч проти п'ятниці, а на ранок суботи атака вже набула масштабу епідемії. Мерії довелося просто вимкнути сервери багатьох комунальних служб, щоб вірус не ширився далі. Для захисту мереж терміново викликали бригаду з ФБР, залучили секретну службу США та Нацгвардію. Правоохоронці і пожежники продовжують працювати, але соціальні та фінансові управління повністю заблоковані. У Токіо відбулася офіційна церемонія відкриття одного з головних стадіонів, де відбуватимуться Олімпійські та Паралімпійські ігри 2020 року. На урочистостях були присутні лише кілька десятків чиновників та прем'єр-міністр Японії Сіндзо Абе. Відкриття для широкої публіки призначене на 21 грудня. Стадіон вартістю майже $1,5 мільярда вміщує 68 тисяч глядачів. Першою спортивною подією на ньому стане фінал Кубка імператора Японії з футболу наприкінці грудня. Оскільки цей національний стадіон стане символом Олімпійських та Параолімпійських ігор у Токіо 2020 року, не дивно, що під час його будівництва виникло багато труднощів. Дизайн змінювали в процесі робіт. І лише завдяки особистому внеску та наполегливим зусиллям усіх спортивних асоціацій країни, сьогодні ми, нарешті, можемо відсвяткувати його відкриття. В австрійських Альпах спортсмени позмагалися у незвичному марафоні. Атлети з різних країн перевірили себе у чотирьох різних дисциплінах – лижі, підйом на велосипедах, параглайдинг і спринт. Загальна довжина дистанції – понад 10 кілометрів. Перемогла команда зі Швейцарії. Її учасники подолали перешкоди за 38 хвилин і дістали винагороду – 4 тисячі євро. Червоні плавки, купальники та шапочки. Кілька десятків людей напередодні вийшли на вулиці Будапешта, щоб долучитися до 17-го щорічного забігу оголених Санта-Клаусів. Долаючи дистанцію, вони час від часу зупинялися, щоб станцювати, роззім'ятися та почастувати перехожих солодощами. Попри зимну передріздвяну погоду, учасники забігу стверджували, що зовсім не відчували холоду. З одного боку, ми привертаємо увагу громадськості до різних проблем. Щороку ми підтримуємо якусь благодійну організацію. А з іншого боку, ми вносимо свою родзинку в передріздвяну метушню. Багато людей довкола кудись поспішають, а побачивши сотню Санта-Клаусів у купальних костюмах, починають усміхатися, фотографувати. І їхній настрій покращується. Казкові будиночки, мишенята, ялинки, олені і все це з пряників. Ужгородці протягом трьох днів частували солодкими витворами мистецтва на фестивалі «Закарпатський пряник» і продавали смакоту на аукціоні. Весь виторг спрямували на доброчинність. Докладніше наші кореспонденти. Ось цей будиночок Анна готувала майже три дні. У цій витонченій кухарській справі дівчина не новачок, утім каже, змайструвати пряничковий дім – робота доволі кропітка. Найважче скласти. Саме найважче це скласти. Кожна деталь окремо розмальовується і потім разом все скріплюється густою глазур'ю. А ось у цьому домі, розповідає майстриня Таміла, живуть добро та злагода. Їх разом із подарунками везуть у солодких санях дітям. Тут вони ще як між ялиночок серед лісу їдуть до своїх діток, яким планують розвести подарунки. Пряникове містечко в Ужгороді створюють місцеві кулінари вже третій рік поспіль. Цьогоріч на солодких вулицях понад сотня казкових будиночків. Усі вони лоти благодійного аукціону. Гроші з продажу передадуть на лікування Марійки Пенченко. У дівчинки вродженні патології внутрішніх органів.
Найбільша кількість за 3 роки. Кошти від продажу всіх цих хатинок, вони всі підуть на лікування цієї маленької дівчинки Маші. Вона зараз знаходиться на лікуванні в Італії. На фестивалі діє ярмарок. Майстрині охоче діляться рецептами солодких шедеврів. Головним інгредієнтом цього є мед, звичайно, масло, і також ви додаєте там соду, цукор, звичайно, ви це все нагріваєте, воно збільшується в більшій масі, і потім ми вже, коли трішки остуваємо, додаємо меланж, і потім замішуємо мукою, і також, звичайно, це прянощі. Пряник на Закарпатті, розповідають місцеві знавці, десерт традиційний. Медовий рецепт привезли переселенці з Німеччини. У музеях області зберігаються форми, якими користувалися 300 років тому. Страва ця була не тільки святкова, а ще й містична, адже пряники використовували й для ворожіння. Його різали на шматочки, всередині клали знамениті записочки або фігурки, і проводили гадання і на Андрія, і на Різдво. Усі будиночки пряникового містечка розпродали. Організатори сподіваються, зібрані кошти допоможуть Марійці успішно завершити лікування. Галина Якушко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер, Закарпатська область. А у Брюсселі активісти з діаспори влаштували різдвяний ярмарок, щоб зібрати кошти для реабілітації українських військових. Що пропонували відвідувачам, бачила Олена Абрамович. Вишиванки, шаровари, українські колядки та вистава про гетьмана Івана Мазепу на основі романа Богдана Лепкого «Мотря». Репертуар цьогорічного різдвяного концерту від української діаспори традиційно присвячений батьківщині. Ми дійсно люди, як ті барани, що між собою рогами штурхають один одного, штурхають, а перед вами голови додолу впускають. І хористи, і актори – усі місцеві бельгійські українці. Серед асортименту ярмарки – теж рукоділля від тутешніх українців. Возити зі Львівщини чи Закарпаття товар уже не доводиться. Вистачає майстрів і тут. І ми ці глечики малювали з дітьми на добру справу. І ці глечик, кожен глечик замальовувала дитина, старалася. І ми випустили 2 чудових календарі, що тут є фотографії робіт наших жінок з Антверпена. Користуються попитом і речі від українських брендів. Футболки з зображенням Олени Пчілки розібрали дуже швидко. Я давно бачила її в Фейсбуці і дуже хотіла. В рамках проєкту «Дякую за мову». Дякую за мову. Цього року Олені Пчілці виповнилося 180 років. Так, ми знаємо, як народжу. Приготували для гостей ярмарки класичні страви української кухні – борщ, вареники, голубці. Вареників десь 200, з чимись голубців ми нарахували, ну, більше сотні. Так. І сметани, пожалуйста. І валя. Смакувати прийшли здебільшого українці зі своїми друзями. Дуже смачно голубці і вареники. Про те, що це не просто ярмарок, а благодійний захід, знають усі гості. Дехто не полінувався приїхати із сусідніх містечок. Українське ком'юніті в Бельгії не дуже велике, подій досить мало, тому фактично треба встигати, якщо хочеш кудись потрапити на таку подію, то вибиратися. Цього разу кошти збирають на медикаменти для поранених солдатів, які лікуються у Львівському військовому госпіталі, та на реабілітацію ветеранів у Кривому Розі. Для нас це важливо, тому що зараз це найбільш болюче питання. Війна на сході, поранені, які повертаються звідти, поранені як фізично, так і психологічно. Звісно, зібраного всім для допомоги не вистачить, бо це усього 1000 євро, кажуть організатори. Проте переконані, якщо з кожної країни діаспора хоч трохи допомагатиме, батьківщині буде легше. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський, Європейське бюро телеканалу Інтер. Окуляри Джона Леннона продали на аукціоні Сотбі за 153 тисячі доларів. У 68-му соліст гурту «Бітлз» залишив їх водієві. Деякий час той зберігав аксесуар. Згодом вирішив позбутися. Окуляри були одним із пізнаваних елементів образу співака. Ще 3 пари окулярів Леннона продали на торгах кілька років тому. І на цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Вдалого вам понеділка і до зустрічі завтра на Інтері.